Нова перемога юного генія із сокирниці. Валентин Фречка щойно повернувся із Сполучених Штатів золотою нагородою та спеціальним призом у вигляді поїздки до Південної Кореї, а ним вже зацікавились на Житомирському картонному комбінаті. Йому запропонували виготовити пілотний проект екопаперу на професійному обладнанні. Хлопчина каже, його технологія значно здешевлює виробництво та найголовніше – не шкодить навколишньому середовищу. Дана технологія, вона, як я вже зауважив, є дешевшою. Вартість одного аркуша паперу складає в середньому від 50 копійок до 1 гривні. Тобто все залежить від щільності паперу і технології, як ми це робимо. Наприклад, вартість такого екопакету складає 2 гривні 50 копійок. Валентин уже навіть запатентував власну продукцію під назвою Rolf's Paper. У перекладі з англійської – переробка або утилізація опалого листя. Зі свого паперу хлопець зробив пакети. Вони витримують 3 книжки. Водонепроникні завдяки каніфолі – спеціальній смолі, яка є також продуктом виварювання листя. Щоб показати приклад його міцності, надрукував грамоту, яку нещодавно привіз із Штатів. Сам хлопець каже, папір можна ще більш ущільнити за потребою. І найголовніше – період його розкладання мінімальний. Розкладається він протягом 20 діб. Якщо ми до нього додаємо певні види насіння рослин, вони можуть проростати при контакті з водою і робити саме розкладання ще більш пришвидшеним. Учитель хімії і науковий керівник хлопця Ольга Саводош каже, попри успіхи і нагороди, навчання ніхто не відміняв. Зараз посилено готує свого учня до ЗНО з хімії. Батьки його мотивували до навчання і, як правило, я вже з ним далі працювала. Вже в 7 класі ми створили першу наукову роботу в конкурсі «Ман-юніор-дослідник». Оце такий був старт. Ну, а результати, які на фініші, ви бачите. Друзі Валентина зізнаються, підтримували його із самого початку. Навіть долучалися до його експериментів із листям. Я йому просто допомагав. Він виготовляв листя, а я допомагав йому каструлі подавати, воду подавав і всяке різне. Дуже ним пишаюся, дуже надзвичайно. Тобто навіть коли він на Україні, тут в школі, завжди йому кажуть, що все буде добре. Батьки Валентина працюють за кордоном, але, каже хлопець, дуже його підтримують. Куди вступати, вирішуватиме самостійно. Хотів би навчатись за кордоном, але потім повернутися в Україну, аби зробити її майбутнє краще. Розглядає варіанти київських вишів. Документи подаватиме сам, поки жоден університет України на навчання не запросив. Артур Іванчо, Антон Сучення, Сіріус Ньюс.